Четвірку множили малята, пташки і лісові звірята. 4 множимо на 2 – це 8, мовила сова. 4 множимо на 3 – 12, крикнули бобри. 4 на 4 – так, 16 буде, мовив грак. 4 множу я на 5 – це 20, легко рахувать. 4 множу я на 6 – 24, мовив дрізд. 4 множу я на 7 – це 28, ясно всім. А як на 8 – 32, розумна в мене голова. На 9 множив горобець – це 36, і все, кінець.